сумок, який я назвав вогняна сумочка. Значить, призначений він для того, щоб розвести без проблем багаття в умовах великої вологості, або після дощу, або навіть за надзвичайних умов, коли закінчився газ в пальнику, треба закип'ятити невелику ємність води для того, щоб запарити вівсянку чи чай. Отже, про його вміст. Сумочка в нас складається з таблеток сухого спирту, в даному випадку їх 5. Вони закриті в упаковочку, яка є герметичною. І при попаданні вологості в основний рюкзак, в якому несеться вся ємність, вони не намокнуть. Герметична баночка для горючої сумочі. Такою сумішю може бути звичайний спирт, може бути інша спалахуюча суміш, призначена для розпалення багаття. Резервна пачка спичок, яка береться окрім основних. Огниво. Так само закриті в герметичний кульочок ватні тампони. Їх дуже зручно розкладати на місце, де потрібно запалити вогонь. Кілька разів проводимо огнивом і багаття починає горіти. Далі вже діло техніки. І герметична упаковка спічок. Предназначені вони, значить, для розпалювання навіть у вологих умовах. Але сюди, окрім основних китайських червоних довгих спічок, я додавав кілька звичайних спічок з цієї упаковки. Все вище перечислено, легко вкладається в таку сумочку. Сумочку можна підібрати будь-яку, головне, щоб не залишалося зайвого місця. Це необхідна річ при перебуванні в умовах, віддалених від міста, на природі. Покажемо призначення вогневої сумочки. Значить, попереднє розкладене місце для того, щоб розвести багаття. Дістаємо ватні диски. Можна підпалювати.